Брати і сестри, Господь дозволив сьогодні нам цей ранковий час прийти на це місце. Давайте скажемо слава Богу. Милість Господня обновилася над нами. Не всі дочекали цього дня, радісного ранку, а ми дочекалися. Господь дозволив нам дожити сьогодні, і ми є в домі Господньому. Згадуємо сьогодні цю велику подію, яку свого часу сталося. Прийшов на землю Син Божий. Ми сьогодні чули це слово, де брат читав, «Ібо младенець родився нам, син дан нам, владичество на раменах його, і нарекутимо ім'я чудний, советник, Бог крепкий, отець вечності, князь міра». Тому хай сьогодні наше серце, наші уста прославлять ім'я Господнє за оце велике спасіння, яке приніс для нас Господь. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого народженого, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Брате, сестро, ти і я, щоб мав життя вічне, живучи на цій землі, мав життя з подостатком, як Боже Слово каже, і мав життя вічне. Для того прийшов Син Божий на землю. І ми сьогодні прийшли на це місце якраз прославити ім'я Господнє за те велике спасіння, яке совершив для нас Господь. Хай Бог благословить надалі це служіння, управить цим служінням. Ми читаємо Слово Боже, Євангелія Матвія, перший розділ з 18 вірша. Рождество Ісуса Христа було так. По обрученні матері Його Марії з Йосифом, прежде нежели сочетались они, оказалось, что она имеет в чреве от Духа Святого. Йосиф же, муж ее, будучи праведен, и не желая огласить ее, хотел тайно отпустить ее. Но когда он помыслил это, все ангел Господень явился ему во сне и сказал, «Йосиф, сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившийся в ней от Духа Святого, родит же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». Друге місце прочитаємо Євангелія Луки, 9 розділ, з 51 вірша. «Когда же приближались дні взяття його от мира, он восхотел идти в Єрусалим и послал вестнику пред лицом своим, и они пошли и вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него, но там не приняли его, потому что он имел вид путешествующего в Єрусалим. Видя то, ученики его, Иаков и Иоанн, сказали, «Господи, хочешь ли мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как Илия сделал?» Но он, обратившись к ним, запретил им и сказал, «Не знаете, какого вы духа, ибо Сын Человеческий пришел не губить души человеческие, а спасать». Еще одно место прочитаем, это будет послание евреев, 9 раздел, с 27 вірша. «И как людям положено однажды умереть, а потом суд, так и Христос однажды принесся себя в жертву, чтобы поднять грехи многих, во второй раз явится не для очищения греха, а для ожидающих его во спасение». Брати и сестры, всем нам дуже знайомі місця и слова Господнього. Як брат говорив сьогодні переді мною, Рождество, народження Ісуса Христа, по-різному люди святкують, відзначають. Я вчора зустрів одного чоловіка, він каже, я не люблю це свято, тому що дуже багато треба грошей потратити, дуже багато треба подарків купляти. Ви знаєте, але християни, церква Ісуса Христа, як ми святкуємо, як ми відзначаємо цю подію, яка сталася, що для нас є народження Ісуса Христа, Рождество. Боже Слово каже нам, родить же Сина, і наречеш йому ім'я Ісус, ібо Он спасет людей своїх від гріхов їх. Іменно, брати і сестри, хотів би сьогодні про це говорити, про Спасителя. Коли ми читаємо Слово Господнє, ми на сторінках Біблії знаходимо багато місць Слова Божого, коли люди ставали спасителями. Коли хто-то був в якій-то небезпеці, де-то знаходився в якихось трудностях, і хто-то подав руку допомоги, спас його, допоміг йому. Ми читаємо в Слові Господньому про Авраама. Коли він почув, що родич його Лот знаходиться в неволі, в плену, коли прийшли вороги і взяли його в неволю,
то сказано, що він оцих рабів, які були в домі його, ворожив і пішов визволяти. І ми знаємо, що сказано в Божому Слові, що напав на цих ворогів і забрав, повернувся, став спасителем для Лота, для тих людей, які були взяти в неволю, став спасителем. Ми читаємо Слово Боже про народ ізраїльський. Не раз вони робили невгодно в очах Господніх, не раз вони нарушали волю Господню, робили те, що прогнівляло Господа. І сказано, що Господь придавав їх в руки ворогів їхніх, які брали в неволю їх, які недобре поступали з ними. Но коли вони вопіяли, коли вони каялися, коли вони приходили в покаяння перед Господа, то Господь давав цих людей, які ставали спасителями, суддів давав, які визволяли їх. Брати і сестри, але я сьогодні не про це хотів би говорити. Не знайшлося на землі людини, цього Спасителя, який би міг спасти людство від гріха, від цієї неволі гріха. І Боже Слово каже нам, пророки предсказували ще забагато до народження Ісуса Христа, що прийде на землю оцей Спаситель, спасе людей своїх від гріхів їхніх. Брати і сестри, ми прочитали це місце і Слова Божого, як було народження Ісуса Христа. Сказано, що Йосип, коли узнав, що буде народжуватися дитятко, то сказано, хотів відпустити ось цю Марію. Але явився ангел Господній, сказав, не бійся прийняти її, тому що це, яке народиться, це буде щось особливе, родить же сина, і наречеш йому ім'я Ісус, ібо Он спасе людей своїх від гріхов їх. Ми читаємо, коли на полі були пастухи, і сказано, що явився їм ангел, і сяяло, осяяло це сяйво, і налякалися страхом великим. Але ангел сказав ці слова, не бійтеся, я возвіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо в городі Давідовім народився Спаситель, який є Христос Господь. Брати і сестри, проходив час, і ми читаємо, через короткий час батьки принесли це немовлятко в храм по обичаю звершити цей обряд. І сказано, що там був оцей старичок Симеон, на якому прибував Дух Святий, який був праведний перед Господом, який ожидав утішення для Ізраїля. Боже Слово каже нам, і йому було сказано Духом Святим, що він не побачить смерті до того часу, поки не побачить Христа. І коли принесли це немовлятко, він бере на руки його, він благословляє Господа і каже, нині відпускаєш владико раба твою по слову твоєму. Ібо виділи глаза мої спасіння, которое ти приготовив перед лицом всіх народів. Виділи глаза мої спасіння. Брати і сестри, і ми читаємо вже, коли Христос вийшов на місійну працю, він почав спасати, він почав відпускати із мучених на свободу, дарувати свободу, до нього люди йшли. Він бачив цих людей, які були стомлені гріхом. Ми читаємо одного разу, коли Христос прийшов в дім Левія, сказано, що туди прийшло багато оцих митарів, грішників. І Христос їв і пив з ними там, в цьому домі Левія. Люди осудили його, чому він зайшов до цих людей, чому він щось має спільне з цими людьми. Але Христос знав їхні думки. І він сказав ці слова, що нездорові мають оцю потребу в лікареві, а хворі. Я прийшов призивати не праведників, а грішників до покаяння, до спасіння. Брати і сестри, і ми прочитали це місце і Слова Господнього, коли одного разу не прийняли Ісуса Христа в одному із місць. І ось оці ученики кажуть, Господи, дозволь нам, ми зробимо, як зробив свого часу Ілія, ми зведемо цей огонь і попалить їх. Но Христос сказав такі дужні важні слова, ви не знаєте, якого ви духа, не для того я прийшов. Я прийшов для того, щоб спасати, а не губити, брати і сестри. І він спасав. Ми читаємо, коли Христос ішов по Єрихоні. Він побачив там одного чоловіка на деревці, який нуждався в спасінні. І каже, Закхей, зійди сьогодні, мені потрібно бути в домі твоєму. І коли він зайшов у дім Закхея, повторилося то саме, люди осудили його, чому він зайшов до такої людини, недоброї людини, які, може, знали люди цю людину. Але Христос, але ми знаємо, що сталося в цьому домі. Ми знаємо слова оцього Закхея, Господи, половину імені мою роздам нищим, а кожчим з кривди воздам четверо. І що сказав Христос? Спасіння прийшло дому цьому. Брати і сестри, слава Богу, що він спасав. Ми читаємо у Слові Господньому, коли в
вже висячий на хресті Голгофському, наш Ісус Христос, ізбитий, зранений, опльований, осміяний, зневажений, умирав, прибитий до дерева. З нього насміхалися, говорили других: спасав, спаси себе. Але, брати і сестри, не прийшов він спасати себе. Він прийшов виконати волю Отця Небесного. А воля Отця Небесного, щоб ти і я, і ми усі були спасені і оправдані нашим іменем Ісуса Христа. Хвала нашому Господу. І, брати і сестри, давайте згадаємо цей момент, коли і в наше життя, коли і в наш дім, коли і в нашу родину оцей Спаситель прийшов. І змінилося життя, прийшло нове життя, прийшла радість, прийшло благословіння, тому що Спаситель зайшов в дім наш. Тому я хотів би сьогодні, брати і сестри, щоб наше серце, наші уста не мовчали сьогодні, щоб ми в цьому славному служінні прославили сьогодні ім'я Ісуса Христа. Тому що Боже Слово каже нам: подивися оцю глибину рва, із якої тебе підняв Христос, ібо благодаттю Божою ви спасені через віру, і це не від вас, Божий дар. Ми співаємо такий псалом: «От погибелі спасла мене милость Божия, явилася благодать Божа спасительная для всіх чоловіків». Брати, сестри, для тебе, для мене прийшов цей час, і ця благодать явилася. Прийшов Спаситель в наше життя, в нашу сім'ю, в нашу родину, і відкупив нас, дарував нам нове життя, нову надію. І ми сьогодні є якраз на цьому місці, і можемо прославляти ім'я Господнє. Але, брати і сестри, Боже Слово каже нам, що не всігда Спаситель буде спасати. Ми прочитали це останнє місце зі Слова Господнього, що каже Господь, що во второй раз з'явиться. Не для того, щоб вже спасати, не для того, щоб помирати, страдати, але прийде за спасеними. І ми співаємо ще такий псалом: «Прийшов мир Спаситель, дав людям свободу, он прийдет опять». Взять от землі своїх, а де будеш ти, брати і сестри, сьогодні ще на цьому місці голос Духа Святого лунає, ще сьогодні милость Господня над нами, ще сьогодні день спасіння, ще сьогодні Господь призиває до спасіння. Якщо ти сьогодні знаходишся у цьому рабстві гріха, якщо ти сьогодні ще є в цій неволі, то сьогодні Спаситель, і Він сьогодні ще спасає, Він сьогодні ще протягує цю руку милості. Згадай, скільки моментів було в житті твоєму, коли потопав, коли казалося, ось, далі не зможу йти, далі не зможу. Іди за моїм Господом. Як оцей Петро, мені згадується ще одне місце і слова Господнього. Петро, ми знаємо, коли йшов за Христом по цій воді, але щось сталося, подивився по сторонам і почав потопати. Чи не так буває в нашому житті? Ми йдемо за нашим Господом. Брати і сестри, але часто оцей сумнів, часто що-то стається в нашому житті, наші руки опускаються і ми починаємо тонути. Але як добре, що є рядом Христос, як добре є той, який подасть руку помочі, який підтримить, який не оставить. Добрий ти Спасителем. Він дарує надію, Він дарує нове життя. І сьогодні ще призиває нас: родіть же сина і наречеш ім'я йому Ісус, ібо Он спасет людей своїх від гріхов їх. Хай благословить надалі Господь це служіння, браття, сестри, а ми, хай наше серце буде переповнене сьогодні подяки і слави нашому Господу за це велике спасіння, яке Він совершив для нас. Йому хай буде слава. Амінь.